стабільні інституції і повага до верховенства права. Це для нас така мантра, яку ми повторюємо 30 років, не вірячи в неї, не вірячи на самому верхньому політичному рівні. Тому що немає в нас поваги до верховенства права. Вона не забезпечена ані в парламенті, ані в виконавчій владі. Коли правила гри змінюються за одну ніч для всіх, ну, для всіх, хто грає на цьому полі, то це не є повагою до верховенства права. Немає стабільності для того, щоб гроші заходили.